Минулого року найбільш фінансованими сферами виявилися освіта, медицина та соціальний захист. Згідно загального спеціального фонду, у 2016-му бюджет міста склав 108%. Доходи – 911 мільйонів. Традиційно збереглися надходження, на більшу питому вагу це складають податки і збори 53,3 і 46,7 – це трансферти з державного обласного бюджету до бюджету міста. Приріст загального фонду порівняно з минулим роком склав 221 тисячу, тобто темп росту порівняно з минулим роком 132, і спеціальний фонд збільшився порівняно з минулим роком, значить, на 168%. На засіданні виконком також погоджує рішення про затвердження нової бази для реєстрації дітей до дошкільних закладів Ужгорода. Вона повинна запрацювати вже 9 лютого, а якщо вона повноцінно запрацює, то за цим принципом почнуть реєструвати і до загальноосвітніх закладів міста. Потрібно зареєструватися на сайті, ввести дані необхідні, тут це детально прописано покроково, і після цього, як є відповідь системи, після реєстрації переходимо до другого розділу. Це порядок прийому дітей до дошкільного. Після того, як змінюється статус, є можливість зарахування, це пункт 3.3. Заявник зобов'язується впродовж 15 календарних днів подати керівнику навчального закладу всі необхідні документи про зарахування. Але на засіданні не обійшлося і без скандалів. Причина – бажання власників одного із міських закладів працювати до 12-ї ночі, на що просять дозвіл. З цим категорично не згідний пан Михайло. Чоловік наполягає, що такий графік роботи створює йому чимало незручностей, адже мешкає по сусідству. Неодноразово викликав поліцію, але підприємці всі звинувачення заперечують. Неможливо спати після 22-ї години, коли ваш всі п'яний зброд після 22-ї приходить туди гуляти. Розумієте, ми не можемо терпіти, 3 роки терпіти. Викликаю поліцію після 11 або після 12, коли кафе має бути закрите, а воно працює. Ми платимо налог. Після 12 ночі я хочу спати після 11, розумієте? А якщо протокол составили, підтвердили, що ти говориш правду? Ні одного протоколу міліція не составила. Ні одного. За цей місяць 5 разів визивав. Рішення щодо роботи у нічний час цього закладу виконком переносить на наступне засідання. Окрім цього, затверджують і порядок обліку військовозобов'язаних та призовників на підприємствах, установах, організаціях міста Ужгорода на 2017 рік.